Український боксер Артем Далакян став чемпіоном світу. Перемогою над американцем Брайаном Вілорією він здобув титул чемпіона світу за версією WBA в найлегшій вазі до 50 кілограмів 800 грамів. 30-річний українець провів поєдинок на дуже високому рівні, тому в суддів не було сумнівів. Вони одностайно віддали перемогу за очками Артему Далакяну з рахунком 118-110. Далакян був швидшим за 37-річного американця, більше завдавав акцентованих ударів і добре відпрацював у захисті. У передостанньому раунді американець дістав серйозне розсічення і останній раунд провів з кровотечею, але вистояв до кінця бою. Український боксер був першим номером рейтингу WBA і спочатку мав боксувати проти японця Кадзуко Іока, але той вирішив достроково завершити кар'єру, залишивши титул вакантним. Поєдинок проти Вілорії став для Далакяна 16-м на профрингу. До цього він 15 поєдинків завершив перемогами. При цьому 11 боїв український боксер завершив достроково. Таким чином він став 11-м українським чемпіоном світу за однією з найпрестижніших версій і третім чинним володарем титулу разом з Олександром Усиком та Василем Ломаченком.